За останню добу в Одеській області зареєстрували 630 нових випадків інфікування коронавірусом. Серед них 298 одеситів та 332 – жителі регіону. Загалом, з початку пандемії в області захворіли 34 743 особи, з них 1487 – медпрацівників. На лікуванні у міській інфекційній лікарні перебуває 222 пацієнти та 23 особи з підозрою на COVID-19. В опорних медзакладах Одеси вільними залишаються 69 ліжок. За добу від ускладнень, спричинених ковідом, померло 9 осіб. Побороти коронавірус вдалося 229 одеситам.